У самісінькому центрі міста Новограда-Волинського знаходиться школа з неймовірно багатою історією, колективом, що горить своєю справою та талановитими учнями. Я щаслива від того, що працюю саме в другій школі. Це найстаріша школа в місті, і через те вона має право і сміливість пишатися своєю історією. Утворилася школа, чи навпаки, школа стала такою, як номер 2, з 30 листопада 1920 року, коли комітет оголосив про те, що в Новограді на базі жіночої гімназії створюється друга трудова школа. З цього моменту ми починаємо святкувати свою історію. В 34-му році було збудовано приміщення, в якій зараз навчаються діти другої школи. І взагалі друга школа дуже довго, десятиліттями, носила звання зразкова школа. Можливо, це і стало посилом до того, що ми не маємо понижувати планку. На сьогодні в нашому закладі функціонує 24 класи, в яких навчається 623 учні, працює 45 педагогів та співпрацює 1246 батьків. В нашій школі щороку зростає кількість здобувачів освіти, тому маємо гарну наповненість класів – 26 учнів. Наш заклад вже 5 років поспіль входить в двадцятку найкращих закладів Житомирської області по результатам зовнішнього незалежного оцінювання і не втрачає третьої позиції серед шкіл нашого міста. На моє глибоке переконання, немає історії, немає успіху, якщо немає людей. Щастя мати такий колектив, як зараз у нас у школі. Це потужна така організація вчительства, яка весь час є першою. Ми готові до всіх змін і постійно ми вчимося. Для цього ми зустрічалися з Емонашвілі, ми зустрічалися з Віктором Громовим. До нас приїжджала представник Фундації критичного мислення Олени Помитун Ірина Баранова. Крім того, ще різних багато тренінгів проводили з відомими людьми для того, щоб підвищувати свій фаховий рівень. Вихованці нашої школи є переможцями предметних олімпіад та мовно-літературних конкурсів. За 5 останніх років можемо пишатися сотнею вихованців, які посіли призові місця в міському етапі та двадцяткою переможців обласного етапу. Також є така, скажімо, значна перемога серед вихованців щодо предметних олімпіад. Це перемога в 4-му етапі всеукраїнського предмету олімпіади з української мови та літератури. Хочу сказати, що плекаємо нашу обдарованість, починаючи ще з початкової школи. Щороку проводимо малу предметну олімпіаду з навчальних предметів серед учнів 2-4 класів та, звичайно, відзначаємо переможців предметних олімпіад цінними призами та грошовими преміями. Мені подобається ходити в школу, тому що тут навчають нас розумні та розуміючі вчителі. Також тут дуже дружелюбні учні. І мені подобається, тому що кожного місяця проходять якісь заходи. Народилася школа-родина. От школа-родина, чомусь так думають, що школа-родина – це означає, що там родинне виховання. Ні, це не тільки родинне виховання. У нас є 8 напрямків. І перший напрямок – це правда, праця, любов, краса і робота. Серед напрямків школи родини – це і робота з батьками, це і робота над підвищенням мотивації до навчання учнів, це і самоврядування, це і здоровий спосіб життя. Тобто це все те, що в школі охоплюється, але воно розроблено у програмі розвитку школи родини. Коли ми пропрацювали 10 років як школа родина, ну, вирішили, може щось поміняти. Але до нас якраз приїхали з Інституту методики з Києва і сказали, ви що? Така фішка чудова. Залишайте. Ну і оце ми так уже більше 20 років ми працюємо як школа-родина. І щасливі від того, що так. Кожна школа обирає свій профіль. Наша школа обрала профіль філологія. Профіль обрано не випадково, оскільки ми маємо випустити зі школи мовно-грамотну особистість.
яка буде затребувана у всіх сферах життєдіяльності. Також наші діти є неодноразовими переможцями міських, обласних олімпіад з української мови та літератури, мовно-літературних конкурсів. Нам пощастило на батьків. У нас чудові батьки. Якщо десь навіть виникають якісь протиріччя, виникають якісь нерозуміння, в цьому кабінеті вирішуються всі питання. Вони ніхто не боїться йти ні до директора, ніхто не боїться розкрити якусь свою проблему. І це, я теж вважаю, це таке досягнення, класно. І від того хочеться працювати, і хочеться творити, і через те не хочеться нікуди йти звідси. Але я вважаю, що школа – це в першу чергу навчання. І мотивувати похвалою дитину, яка вчиться, і яка вчиться на відміну, мені здається, це правильно. Тому щороку ми проводимо такі свято відмінника, куди запрошуються відмінники, батьки, організовуються для них такі цікаві конкурси, інтелектуальні конкурси, де і батьки показують свій розум, і діти. І всі дуже задоволені, всі щасливі тим, що є це. Наша школа першою в області розпочала працювати за проєктом «Інтелект України». Це унікальний проєкт, який розвиває пізнавальні здібності учнів та надає безліч можливостей для творчого зростання педагогів. Мені подобається вчитись в «Інтелект України», тому що кожен урок ми слухаємо аудіозаписи, танцюємо під караоке або дивимося цікаві відео. Я люблю навчатися в інтелекті України, тому що в нас дуже цікаві завдання та логічні задачі. Традиції нашої школи. Найпотужніша традиція – це щорічний творчий звіт. Ми його проводимо в будинку культури, який називається «Осьми які». Осьми які, бо ми різні. Ми веселі, ми шебушні, ми розумні, ми не дуже, ми хитрі, ми товариські і не дуже вміємо, не можемо, і не можемо, і можемо, але ми різні. І ось ми які, ми показуємо це на сцені будинку культури. Аншлаг в залі, це точно. Зараз модно говорити про те, що еліта як такої не існує, або еліта – це багаті тільки люди. Еліта – це розумні люди. Так ось, для того, щоб виховувати еліту, у нас у школі проводяться інтелектуальні перехрестя на паралелях класів. Ці перехрестя раз в місяць відбуваються для кожної паралелі класів. І обирається тема не конкретно якогось одного предмету, на загальний розвиток. Діти готуються і потім, щасливо виступаючи, отримуючи перемогу, радіють від того, що вони збагатили свій інтелектуальний розвиток. Я думаю, що не тільки уроки, але й такі інтелектуальні перехрестя дозволяють дітям дійсно розвиватися і бути розумними. За останні 10 років наша школа має багато перемог зі спорту. Це перемоги в шкіряний м'яч, це перемоги в обласному етапі. Також ми перемагали з футзалу. Були срібні та бронзові призери чемпіонату з футзалу. Шкільна футзальна ліга. Футбол нас грають також дівчата. У 2019 році вони стали бронзовими призерами чемпіонату області. Також у нас проходять змагання для дітей різних естафетах, різних змаганнях. Так ми стали в 2017 році переможцями в змаганнях з естафет Олімпійського величиня і представляли Житомирську область на всеукраїнських фінальних змаганнях, де 12-те місце з волейболу та 4-те місце по естафетам з усієї України. Ми перемагали, тричі перемагали в шкіряному м'ячі, де брали участь у фінальних змаганнях. Найкращий результат був – це фінал чемпіонату України, де ми увійшли в вісімку найкращих команд України. Крім того, що наші діти розумні, вони величезні спортсмени. Але, на жаль, ми не маємо такого майданчика спортивного, який би дозволяв дітям, не втрачаючи здоров'я, працювати на ньому. У нас є поле, яке ми підсипаємо постійно дрібною фракцією щебня. І дуже б хотілося, щоб на території цього нашого майданчика спортивного було величезне, гарне поле з штучним покриттям, яке б дозволило нашим дітям в повній мірі займатися фізкультурою і готуватися до змагань. Це здобутки нашої школи, більшість з яких за останні 10 років. Також в нашій школі не тільки
займаються спортом, а продовжують свою спортивну кар'єру. Одні з найвідоміших – це Микола Березін, який грає зараз за збірну України з футболу, футбол 6x6, а також Челядін, який грає за клуб «Ворскла». Наша школа може похвалитися великою кількістю перемог у всеукраїнських обласних міських проєктах, змаганнях, конкурсах. Ми здобули перемогу у проєкті «2000 шкіл» від національного проєкту «Відкритий світ». Наша школа неодноразово бере участь у встановленні рекорду України «Найбільша кількість уроків добра», які присвячені Всесвітньому дню захисту тварин. В нас є посвідчення, що ми є учасниками рекорду. Майже щороку ми беремо участь у всеукраїнському кінофестивалі учнівському «Жук». І щоразу, коли беремо участь, то отримуємо нагороди у різних номінаціях. У 18-му році наш фільм було визнано як кращий на міському етапі, і наш сценарій було визнано як кращий на всеукраїнському етапі. Такою фішкою нашої школи, безумовно, є ніч у школі. Ми започаткували це вже, я не знаю, по-моєму, вже 10 років точно. Це випускний клас, ми обираємо один день, це зазвичай є п'ятниця. Сходимося в школу ми сюди на 11 вечора і цілу ніч ми проводимо в школі. Спочатку ми проводимо, квестуємо по місту. Для них, для дітей готуються такі записочки, які ховаються в парку на території школи, там підказочки, де треба, і серед ночі це ми все шукаємо, знаходимо. Остання станція – це вони приходять у школу, тут починаються свої ігри по класах. Немає меж задоволенню дітей, і закінчуємо ми це все десь о 6-й годині ранку. Ніхто ні спати не хоче, ніхто не ниє, що він хоче додому. Десь уже з 7-ї години ми смажимо шашлики тут, п'ємо чай і розходимось додому. Отака чудова, ну якби, якщо у випускників запитувати, що найбільше запам'яталося в школі, вони безумовно говорять, що це ніч у школі. З гордістю можу сказати, що наша школа-родина є місцем радості для дітей, творчості для вчителів і спокою для батьків.